Вовчик! Не Вовчик. Ой, а ви хто? Де я? Це якийсь прикол? Щось він дивно балакає. Чи не вивідник Половецький? То хто його знає? Наче не схожий. А, то ви кіно знімаєте, так? Ви подивіться, люди, дурником прикидається. Та дрючком його і одразу порозумнішає. Ой, Уласе, тебе жінка он 10 літ лушпарить кочергою. Помогло? Як дурником прикидався, так і прикидається. Та нічого я не прикидаюся. Ой, Уласе, чого ви накинулися на хлопця? Ну, видно ж, дитина. Так і я ж кажу, що не вивідник. Як був би вивідником, то він би мене не врятував. Люди, ну...